Наскільки знаю, ви знаходитеся на Бахмутському напрямку. Ми намагаємося вже ж з кимось зв'язатися із Соледару, але там робота просто, як то кажуть, кипить. Але що Бахмут не так далеко знаходиться від Соледару, можливо, ви знаєте деякі подробиці, які можна сповістити нам і нашим глядачам. Соледар та Бахмут – це є один напрямок, Бахмутський напрямок. Так, зараз найбільш дві гарячі точки на мапі, можливо, навіть світу, але України так точно, і Європи. Це Бахмут та Соледар. В Соледарі зараз йдуть важкі, тяжкі бої, та все ж ситуація контрольована, ситуація повністю під контролем українських військових, українського народу. І московитам в цьому плані тут там не вдасться нічого зробити, нічого подіяти. Адже відповідь українських військових сильна, відповідь українських військових міцна, і на кожний їхній якийсь крок ми даємо безпосередню відповідь, і відповідь вогнем та кулею. Ми нещодавно показували, наскільки змінився за півроку Бахмут знімками з космосу завдяки компанії Maxar Technologies. І зараз з'явилися нові знімки, ми їх також покажемо нашим глядачам. Тепер вже на знімках Соледар. І знову ж порівняння до і після. От зараз ми вам покажемо ці дві світлини. Власне, наскільки серйозні руйнування, наскільки от у Соледарі зараз залишаються цілими будівлі, бо знаємо, що Бахмут майже зруйнований повністю. Ситуація наступна. З приводу Соледару і руйнувань сказати точно на особисті очі я не бачив, що конкретно в Соледарі, адже в нас є свій відтінок фронту, і в нас є свої задачі, які потребують виконання, потребують нашої присутності саме тут. Ось, але якщо врахувати, до прикладу, те, що відбувалося в Бахмуті і наскільки знищений Бахмут, то я собі можу уявити, наскільки зруйнований Соледар. Тому що раніше це місто, яке раніше було процвітаючим, квітучим і одним з найбагатших міст країни, то зараз ці міста просто знищують землею, просто рівняють землею. І тактика вогневого валу, вона просто вражає. Просто вражає. Та все ж, якщо подивитися на попереднє, то на попередні дії, та як зараз, то боєприпасів, а саме артилерії, в московитів стало вже менше. І це якраз таки є і за рахунок того, що їхні склади знищуються, їхні боєприпаси знищуються, їхні озброєння теж знищується завдяки нашим точним та міцним ударам. Пане Романе, власне, до нас прямують танки. Прямують танки, ми так довго чекали ці домовленості, і тепер танки натівського стандарту, натівського зразка будуть у нас, і їх буде чимало. Чи допоможуть вони нашим Збройним силам України у відбитті ворога якраз на Бахмутському напрямку, і так зробити, щоб ми їх відсунули якомога далі, ближче до своїх кордонів? Звісно, допоможуть. Однозначно, будь-яке озброєння, а тим паче озброєння снарядове, артилерійське та важкої броні, однозначно допоможе в просуванні української армії до своїх кордонів. Я не можу сказати щось більше. Ось, але як мінімум до українських кордонів ми маємо просунути, вибити цю нечисть, і будь-яке озброєння, яке надходить зараз до нас і потрапляє в руки кваліфікованих, навчених українських військових, воно несе окупанту тільки смерть. Окупант, в свою чергу, несе лише брехню. Хочу до вас запитатися з приводу однієї з останніх тез, яку ми чули від ворога, який декларує нам про те, що він начебто перерізав трасу, яка йде до Бахмуту. Чи це так насправді? Сказати зараз з цього приводу можу єдине, що окупант, він завжди вдається до таких пропагандистських дій, вдається до критичної брехні. Скільки було вилито брехні попередньо про Бахмут, скільки було вилито брехні попередньо про інші ділянки фронту. Я
переконаний, що все, що говорить там в Касапі, це абсолютно до останнього слова, його потрібно множити на 0,00000, десь далеко знищити. А от ці заяви, і от до цього ми ще бачили кілька там світлин від ворога, зокрема від злочинної організації ЧВК «Вагнер» на чолі з Пригожиним, які показували, начебто вони там в якихось соляних шахтах перебувають у Солидарі, що вони начебто там десь у центрі. Це вони так зазначають свої типу перемоги, яких насправді немає, чи що це взагалі? Як оцінюють наші військові? І чи взагалі слід оцінювати їх дії? Я вважаю, що оцінювати дії їхні складно, адже людина, яка позбавлена будь-якого розуму, честі, гідності, оцінювати її дії навіть неможливо. Та все ж, якщо врахувати те, що по російському зомбоящику потрібно, так би мовити, їхньому електорату щось припідносити, і припідносити потрібно якісь досягнення, якісь перемоги, то ці всі спайковані дії, вони формують цю пропагандистську їхню систему. І за рахунок цього, дивіться, по суті, військових, я б не назвав їх військовими, для нової мобілізації потрібні нове м'ясо. І відповідно для цього потрібно агітувати якомога більше росіян, для того, щоб вони чи то добровільно, чи то примусово добровільно, але йшли в ролі окупантів. Пане Романе, а якщо ми зараз з вами припустимо, що вони оголошують мобілізацію, набирають іще мільйон своїх чмобіків, наскільки це ускладнює ситуацію взагалі? В будь-якому випадку більша кількість окупанта на українській землі, вона ускладнює ситуацію. Та все ж, я переконаний, що це люди далеко не навчені і далеко не вмотивовані. А в наші бійці, зокрема бійці Легіону Свободи, батальйону Свободи, це є надзвичайно вмотивовані бійці, які стоять пліч-опліч з іншими військовослужбовцями та захисниками України. І я переконаний, що якщо до того припустити і додати те, що до нас заходить нове озброєння в вигляді танків, в вигляді снарядів, то цей мільйон просто перетвориться на удобрення для українського чорнозему.